Приїхати в Пилипець і не побачити водоспад Шипіт – все одно, що взагалі тут не побувати. Це візитівка не лише Міжгірщини, а й цілого Закарпаття. Тому щодня тут можна побачити сотні туристів. Щоб побачити закарпатське диво природи, туристи готові долати тисячі кілометрів. Останні кілька з них – дорога від повороту в центрі Пилипця з траси Нижні Ворота, Воловець-Міжгір'я і до гірськолижних підйомників. Цей автошлях ремонту потребував вже давно, і ось нарешті його розпочали. Ставили ми вирівнюючий слой 3 см, а тепер 7 см ставимо фінішного слою. Зараз техніка вкладає суцільний асфальт, якого тут не було впродовж десятиліть. Робота почалася 2 тижні назад, поставили вирівнюючий шар. Сьогодні кладемо чистовий асфальт. Сума вказаних робіт запланована на 22 мільйони гривень. В цьому році робимо перший кілометр, інші 5300 метрів робимо явковий ремонт. Кошти на відновлення автошляху потрібні немалі, та ситуацію з фінансуванням пообіцяли вирішити у районі та області. З 1 травня по 1 вересня у нас тут буває в день до 3000 осіб, до 3000 туристів. У зв'язку з цим кожен день їздити по ямам – це не вихід. І робити в 2 рази в році ямковий ремонт – теж не вихід. Дорога ця капітально робилася, можливо, років 30 назад, ще при Радянському Союзі. Тому звернувся до голови районної ради, допоміг в цьому дуже Геннадій Геннадійович Москаль. Кажу, ми їм за це дуже вдячні. Тут є де відпочити, як розважитись та на що подивитись, кажуть місцеві. Головною проблемою була дорога, тож нове покриття тутешні вже оцінили. Кажуть, туристів безперечно побільшає, це значить, село буде розвиватись. Це дуже добре, що нас зараз почали робити дорогу, бо як не крути Пилипець, це візитівка Закарпаття. У нас тут дуже розвинений туризм. Для туризму, для села дуже добре. Дорога супер буде, якщо буде аж до водоспада Шипота, дорога супер. Також фірма-підрядник вже розпочала капітальний ремонт і автомобільної дороги районного значення Пилипець-Розтука. Перші 350 метрів суцільного асфальту вже поклали. Згодом покриття відновлять і до кінця села.